Всіх вітаю. Трансляція готова. Та всім добрий вечір. Зараз чекаємо, поки Тарас там роздуплиться трохи. Питання в лічку можете не кидати, бо сьогодні спробуємо доволі коротко і пошвидше, і в нас вже є там назбирані питання. Вітаємо. Так, є якраз новина, що старлінки пану Тарасу привезуть небайдужі громадяни. Тому, може, в них буде інтернет трошки поярче. Чи чути мене? Чути? Точно, бо щось мене тут воно. Ні, все добре, да, чути. Окей. Гарного всім вечора. Чи доброго всім вечора? І гарного, і доброго. І гарного, і доброго, так. Да. Як ваші справи? То, в принципі, все в порядку, якби не маріупольська оця історія. Дитячий і харківська. Та, пологовим будинком і дитячою лікарнею два в одному. На жаль, на жаль. Ти бачив вже той відос, що там мене полінкували, що Захарова говорила буквально за кілька годин до цього. Ні, а що там було? А вона, коротше, вийшла і типа, ну, як завжди казала, що вони не атакують цивільні будинки і взагалі по цивільним не стріляють. А потім, типу, така, щоб виправдати деякі удари по цивільним, каже. Ну от, наприклад, нацбатальйони в Маріуполі повиганяли медперсонал та пацієнтів з пологового будинку. І самі облаштували всередині пологового, типу, ну, свої бойові позиції. І буквально за кілька годин оцей був авіаудар. Це просто пізда, який цинізм і просто мерзота нереальна. Ну, слухайте, тут немає чому дивуватися, тому що це Росія, вона таке робить не вперше, але, сподіваюсь, у цій війні, точніше, не так, з цією війною востаннє. Так, я теж сподіваюся. Я думаю, ми сьогодні коротко, щоб відправити тебе перепочивати або закінчувати швидше роботу. Дуже хорошо. Розповідай, броніки вже як пиріжки роздані, так? Скільки їх було? 600? 660. Слухайте, 660 броніків – це в грошах таке прилічне бабло. А по факту це нуль. Це от ми укомплектували Шевченківський тербат. Ні, да, тербат, да, батальйон ТРО, батальйонний комплект 545 одиниць. І решта пішло там потроху, по чуть-чуть. Ще Римарук 80 штук, третій полк відправив. Ну, все добре. Дуже комплексна історія. У нас да. Там трошечки, буквально трошечки залишилось. І вони вже теж розписані. Да, і вони розписані вже теж. Да. Тому з одного боку прийшло там цих 600 трошки ніби ок, але по факту нічого. Ждемо більш, ну, ці більші партії, там є і по 5 тисяч, і по 3 тисячі одиниць. І далі Велмет буде нам відшивати теж якісь там товарні кількості.
Тому будемо насичувати. Можете не просити, ми нікому нічого не даємо, ми самі знаємо, кому що треба. І оце все краще орієнтуємося таким чином, щоб давати більш ефективний комплексний результат. Ось. А ще, що ми ще сьогодні роздавали? Давайте я подивлюся. DJI Mavic 3. DJI Mavic 3, карти пам'яті, планшети. DJI Mavic 3, ноутбуки Dell, планшети. Да, коптерів 150, шолом 15, турнікети CAT 50. Батареї якісь, зарядні станції, коліматорні приціли, біноклі, да, тепловізори, DJI Mavic 3. DJI Mavic 3. DJI, ага, АКБ Mavic 2, 20 штук. Що це таке? Вру. Непонятно. Бронежилети Plate Carrier. Шоломи 500 штук на командування повітряних сил Київського району. 96-та зенітна ракетна бригада, 40-та радіотехнічні війська. Біноклі. Mavic 3 шолом. Ну, шоломи, це все в якихось кількостях. Оптика снайперська, Night Vision. Біноклі, біноклі, монокуляри, сім-карти, телефони, жорсткі диски, ремені. Ремені? У нас було ремені? Та є ще. Моторола 12 штук. DJI Mavic 3. DJI Mavic 3 6 штук. Окуляри, DJI Mavic 3, батарейки, перчатки, навіть таке. Ну, біноклі, далекомір лейка хороші. Окуляри, ще якісь Mavic 3. Плитоноски. Плитоноски. Ноутбуки 10 штук. А кому? А, СБУшникам. 10 ноутів. Mavic 3. Броніки 5 штук. Mavic 3 комбо 8. Mavic 3 2. Коротше... Інтересних пацанов, які... На яких? Які формуються. А, нормально. Коротше, багато пішло коптерів. Mavic 3. Багато пішло броні, багато пішло касок. І дохуя всякого мілкого, нужного або не дуже. Ключове, що ми закрили один бат ТРО, закрили вінницьких авіаційних рятувальників, закрили трохи СБУ, закрили трохи Давінчі, третій полк нормально запакували, і броніками, касками, ноутами, моніторами, і там по мелочі всяких різних. Плюс ще ж франківський офіс він забезпечує південь, схід теж. Прекрасно. Я там ще, не знаю, чи зацікавить, я там в чатик, можливо, не бачив, закинув. Мені кинули пропозицію по зброї в Чехії. Дивись, бачили, я хочу зараз прогорнути першу... Чіпси на ніч. Першу угоду по цих бронівиках, що ми купили, купуємо. І якщо воно пройде успішно, то тоді можна буде переходити до боєприпасів. Зброя, як зброя, вона ну, не дуже нас цікавить. Зараз зброї у самих хватає, у всіх навалом. А от БК, особливо дефіцитних калібрів, оце проблема. Угу. І купити, наприклад, ну, я не знаю, там снаряди чи ракети до смерчів, до ураганів, до градів, там 152 калібр, оце було би круто. Ну, я там дивився, звісно, що там ще є. Там не тільки є зброя. Ну, там все можна знайти. У нас вже є постачальники, у нас вже півсвіту хочуть з нами торгувати. Все нормально. Тут питання в ціні і питання просто ну, перевірити схему. От якщо схема зараз спрацює там ок, ну, з різних боків, бо це якось трохи дивно в нашому світі, коли ГОшка, ну, чи БОшка, купує снаряди до смерча. Ну, тут я згоден, так. Ну, тому треба це все перевірити, як воно функціонує. Якщо схема робоча і ні в кого нема питань, і мене потім в американських базах не будуть шукати як якогось там терориста з забороною в'їзд на півсвіту, то можна думати на дефіцитні боєприпаси і машини. Зараз дуже багато, величезний запит на автотехніку, що, власне, говорилося всі ці роки попередні, що просіть по МТД, машини, так. Да. Це акти вчорашні, це акти сьогоднішні, фалік. Так, да. І
І що? І пікапи, буси. От вчора передали 10 реношок київським ТРОшникам, знову ж по одній машині на фордів. Фордів. Я в машинах, я краще в броні розбираюся. Да, 10 фордів на київські батальйони, по одній машині на батальйон для управління, для зв'язку, для логістики, для того, щоб вони були хоч якийсь транспорт для нормального функціонування. Дуже всі були комбати довольні. Просили ще, просили, коротше, всім надо все, по чуть-чуть його роздає. Ну, як по чуть-чуть, в гривневому еквіваленті не по чуть-чуть, в фактичних цифрах, відповідно до потреб, по чуть-чуть. Але йде. Ще там, я пам'ятаю, за третій полк, якщо пані слухає, воно в роботі. Угу. Там мені здається теж хтось з третього полку писав, і я тоді тобі ще передавав. Так, ми з тройкою працюємо напряму з командиром, і це дуже зручно, бо воно все системненько виходить. Що, боїшся, що ти будеш фігурувати як збройний барон? Та ні, на жаль. О, прийшов наш начальник розвідки. Я? Давай, здорово. Іди сюди. Давай, іди. Я нікого не знаю за сьогодні. А тут можна? Можна. Да. В смысле? Тільки сідайте. Да. Привітайся з людьми. А всім привіт, доповідаю. Оскільки у нас парамілітарна організація, Тарас Миколаївич може використати адмінресурс. Тому рахуйте, що я, коротше, бюджетник зволновав. У нас по сходу. По сходу все так же, типа, що там, коньяк? А моя редбул, і мені не можна мішати коньяк з редбулом, це буде піздець. Та все нормально буде, я вже перевіряв. Та ясно. Ну, дивіться, чесно, я сьогодні півдня займався, як не дивно, роботою, типу, і я не дуже, типу, вникав у переміщення військ. Наскільки мені відомо, на сході головна біда з Маріуполем, бо там погано зі зв'язком, погано з усім, плюс всі ви знаєте про завдання авіаційно-бомбового удару, коротше, це, типу, пизда повна, русняні люди, гній, уйобки, коротше, і мають померти. Що? Всі, бажано, так. Да. Коротше, по просуванні якихось більше там проривів нових, здається, не було, ані на Луганщині, ні на Донеччині. Зараз у нас питання по Чернігову, тому що, як я вже казав, його з півночі оточили ще в перші дні війни. Потім, десь три дні тому, було форсування річки Десна і відрізана частина траси під Черніговом на Київ. І от вже два дні, як русня їбеться, коротше, за трасу на ділянці Бровари і Самополки. Ці підараси виїхали з полів десь в районі населеного пункту Залісся. Це якраз, коротше, між Броварами і Самополками. Вони вчора виїхали, отримали пизди авіацією і не всі поїхали. От. Але трохи ночували на трасі, типу там по селах, коротше, розсосалися по домівках, щоб ми їх не роз'їбали. От. Зранку прийшло поповнення. Вони поїхали в сторону Броварів, отримали пизди і знову поїхали в поля. Цього разу артилерію. Ну, типу, таке. Але, тим не менш, в Чернігів добратися зараз майже неможливо. Ну, умовно можливо, там, якщо скомбінувати там три сільські дороги, коротше, кусок траси і, типу. Але загалом ні. Ну, типу, про доставку якоїсь гуманітарної допомоги також мова зараз не йде. На жаль. От. Та й таке. По Києву ще. Це розповів по Києву за східний фланг, за західний фланг Гостомель, Ірпінь, Буча. Наскільки мені відомо, сьогодні була якась напівофіційна або неофіційна там, типу, евакуація людей. Да, але її зірвали. Да, ну, типу, з Ворзеля, Буча. Я точно знаю, що у нас одного з наших волонтерів, там була родина у Ворзелі. І вони ледве прорвалися, тому що їх підараси наші не хотіли випускати. Вибачаюсь, на наші підараси, блядь, російські підараси. І, коротше, ну, коротше, прикол в тому, що Ворзель знаходиться, типу, в пизді, уже, типу, декілька діб, а може і більше. І, коротше, стало питання, куди їхати. Бо куди не поїдеш, сюди пизда, коротше. І ми подумали, що, типу, краще якомога швидше виїхати на наших. І ми дуже переживали, що вона хотіла їхати, ну, частина родини хотіла їхати не з колоною людей, типу, а самостійно. А потім все ж виявилося, що вони прибилися до колони і виїхали, здається, через стоянку, я ж не пам'ятаю. От, а на стоянці стоять підери русняві, коротше. І вони тикали, типу, в жінок дітей автоматами, типу, їбать, їбать, куди ви їдете. Ну, коротше, якась діка хуйня, от, нездорова, як і все, що пов'язано з руснею.
І вони розповідали, що, типу, ну, знаєте, ми трохи настрачали, що ви також, коли будете проходити наші блокпости українські, так, типу, також обережніше, бо зараз всі накручені, типу. Але потім ця жінка віддзвонилася, типу, і сказала, що, чуваки, ви не уявляєте, яке було полегшення заїхати після руснявого блокпоста на наш. І де усі питали, типу, з вами все гаразд, вам треба їжа, вам треба вода. Типу, можемо вас підвезти, де у вас є де ночувати. Коротше, типу, просто небо і земля, наші сонечки найкращі, я люблю ЗСУ. От. Ну, коротше, було важко, але люди виїхали. І, наскільки мені відомо, там прямо от жертв серед цивільного населення під час евакуації з Ворзеля не було. Ну, принаймні, мені невідомо. От. А так, лінія фронту умовно стабілізувалася на східному фланзі, там, здебільшого по річці. О, на західному, вибачаюсь. От, здебільшого по річці Ірпінь. От. Та й таке. Та таке, щось там по Житомиру сьогодні і прилітало, і зараз пишуть, що там десь в районі Користення. По Житомиру, так. Да. Дивіться, ви маєте розуміти, що була інфа, це від відкритих джерел також було, про те, що русня підтягують там якісь десантні резерви якраз над Житомирською областю, там, здається, під Мозир. І чи Хойники, чи Мозир. І, типу, є ймовірність, що вони будуть намагатися брати Користень. Перш за все. Тому що, типу, Користень – це потенційно логістичний вузол, важливий для них. От. І тому таку спробу виключати не можна. А я, наприклад, ще там вчора не знав, чий Овруч. Це от над Користенем. Потім мені сказали, що Овруч вже не наш. Ну і наразі я думаю, що він не наш. Але насправді я, типу, на 100% не певен. От, якщо хто знає, скажіть, будь ласка, мені цікаво. Ну, принаймні, офіційні повідомлення кажуть, що Овруч не наш. Принаймні, ще, ну, коротше, не контролюється нашими силами. Ще прикольна штука, ми почали моніторинг населених пунктів, які знаходяться в умовному тилу вже. І стало цікаво, от, окей, чуваки, от русня проходить через населені пункти, що вона робить, коротше, окрім того, що вмирає. Типу, вона проходить, залишає якісь свої частини військ і йде далі, типу, або просто проходить і йде. І зараз, дійсно, виходить, що в більшості випадків, якщо брати якісь невеличкі населені пункти, то вони просто проходять скрізь, і навіть ніхто не займається там зміною влади, якоїсь там окупаційних адміністрацій, нічого такого нема. Тобто вони просто проїжджають, умовно, їдуть собі далі. Відповідно, вони цю територію не контролюють. І тому, коли там на Роснявому ТВ, чи десь там пояснюють, що там уже там пів України червоним кольором відмічено, це все хуйня повна. Тупо, коротше, вони контролюють типу, якісь траси, вздовж яких вони стоять. Все, піздець. Ніхуя вони більше не контролюють. Типу, відповідно. Да. Ну, типа, відповідно. За Овруч пишуть, що наш. Наш? Заєбісь. Але от якраз у цей напрямок дивись. Але як? Ну, а нам казали, що не наш, типу, офіційні представники. Тому, типу, тут треба розбиратися. Але ну, може, під Овручем там десь стоїть. Ну, може бути, так. Да. Знову ж таки, от це може бути як з умовним. Да, це може бути як умовно зніженим і з Прилуками. Що, наскільки мені відомо, вони, типу, наші. Але знову ж таки, противник вже давно, типу, прийшов через них. Відповідно, це може бути така сама історія, як і з Чернігом, коли просто обходять населені пункти от, і йдуть собі далі. Знову ж таки, тоді про контроль території не йдеться, як такий. Він, в принципі, не йдеться в цій війні. Ну, типу, значить, вони ставлять перед собою таких цілей. Або у них не виходить. Або не виходить. Ну, я би сказав, що не ставлять цілей, бо якщо б вони ставили таку мету, вони б заганяли, типу, вставили б адміністрацію свою, типу, і так далі. Але ти ж розумієш, вони тоді б і навіть на таку глибину. Та вони б тоді пройшли тільки 10 кілометрів під раз. Так, вони б пройшли реально там. 50. Ну, так. Да. Да. Ну, коротше, дивіться. І про що я кажу? Що, типу, ми почали моніторинг цих населених пунктів, і от дійсно, в більшості випадків вони просто проходять і уйобують. По Овручу, навіть якщо він зараз під нашим контролем, я думаю, що це якраз таки от в найближчий час може бути ще одним напрямком завдання удару противником в напрямку Овруч-Користень. От. І тому що їм це треба. От Житомир, я не певен, знову ж таки, Житомир, якщо вони не взяли, типу, Ахтирку, то Житомир, типу, ну, типу, просто підуть нахуй, коротше, от і все. Ну, може, навіть і не будуть намагатися. А от бомбити, стріляти, типу, да, можливо, цілком. А уявіть, якби ми могли здивувати москалів, та й не тільки москалів, а й самі здивуватись, якби ми запустили бронепотяг зі Славутича на Прип'ять і звідти на Овруч. Їде він такий у нього з труби дим. Все як має бути. А ви ж бачили бронепотяг російський? Бачив, да, на півдні. Бля, я, коротше, мене хтось тегнув десь на днях, коротше, в Твіттері, але, ну, знову ж таки, не маю часу зараз. Я щось відкривав сповіщення, дивлюсь, в Твіттері хтось тегнув. Захожу, а там, типа, якраз якийсь, типа, трет іноземного фахівця, якогось аналітика, не знаю, коротше, такого типа. І там про бронепотяг, я такий, йобаний в рот, це що таке, коротше? І я згадав, що колись я писав статтю 100 років тому
про Чернігів, типу, стан справ, типу, про агентуру, щось таке, короче, якусь хуйню. І мені в коментарі прийшов чувак і казав, що, типу, да, наша область, типу, трохи вразлива, в тому числі через застосування Росією бронепотягів, можливо. Я такий, чувак, типу, це цікаво, я, типу, про це не чув, я думав, що це вже вмерло, блядь, 100 років як. Він каже, що, здається, в 16-му році Русня десь засвітила на навчання бронепотягів, короче. А в чому їхня ефективність перевага? Ну, от дивись. Я, наприклад, не знаю, як влаштований, типу, пункт пропуску залізничний, пункт пропуску між державами. Тому що... Ні-ні-ні, от дивись. Я про що? Я знаю точно, що, наприклад, в рамках безпеки ядерних об'єктів, умовно, типу, там атомних електростанцій і так далі, там є така штука, яка накладається просто на рельси, і якщо хтось, якийсь, умовно, терорист ІГІЛ, блядь, захоче розігнати, типу, потяг стратілом і в'їбати в АЕС, у нього не вийде. Він просто перекинеться на поті, типу, до станції. Так. Відповідно, мені цікаво, чи є така штука на кордоні. Тому що якщо її нема, то чуваки розганяють бронепотяг просто через кордон, залітають в Ніжин, який тримає оборону. Тупо залітають в Ніжин на скорості. І що далі? І з нього лазить 300, блядь, танкольовів, коротше. Вилізає ніжинський огірок пам'ятник. І дає пизди бронепотягу. Блядь, ти ж не п'єш. Ну, коротше, типу, теоретично в бронепотязі може бути якась штука, типу, там розігнатися, ну, типу, приїхати через крізь оборону, типу, і в тилу висадитися. Але це така хуйня. Ми можемо, наприклад, ті рейки якісь... Можемо розбирати, так. Це, якщо що, четвертий анонімний голос. Так, нас тут, блядь, наростає. 30. Я якраз знаю цей анонімний голос. Ну, коротше, типу, тому з бронепотягом це якась, якщо чесно, типу, скоріше діка діч. Дика лють, коротше. У них є, здається, на паровозах, на базі паровозів. У них ракети є. Ракети є. Ракети є. А знаєш щось за рубіжне, отой луганський напрямок? Я краще коментувати не буду, тому що воно сьогодні траплялося мені, коротше, в довідках перед очима, але, коротше, я не буду пиздіти, бо я не пам'ятаю. От, я пиздіти не люблю. Сказати особливо нема що, але просто для розуміння, ми вчора, сьогодні зранку відправили туди трохи всяких ніштяков. На Рубіжне? Ну, відправили на сєвєр, а там по розподілу тих пацанів. Норм. Норм. Так, щось тут. Про Ізюм я хотів спитати, да. Типу, він чий? О, про Ізюм, дивіться, про Ізюм у нас інформація була з перших рук. Наскільки мені відомо, в Ізюмі точаться запеклі бої, плюс його, типу, нещадно бомблять підараси. І там же, здається, він також на лісі стоїть, так? Ізюм? Да. Так. Чи показали, що умовно вони взяли тільки один берег. І тривають бої, отак. Да, там ще була спроба евакуації, але, здається, така ж не вдала. Да. Здебільшого так само, так. Да. Ну, але, типу, тримаємось. Ще, коротше, це не дуже, мабуть, коректне питання, але все-таки запитаю багато. Типу, там НТВ анонсувало, що, типу, злі націоналісти готують хімічну атаку. Тобто, ну, питання, чи готує Русня хімічну атаку, чи це вони просто вже пугають? Це цікаве питання, тому що, ну, принаймні... Давай, накручуйся. Так я ж тут... Давай розкручуй тільки. Коротше, я думаю, що це малоімовірно, але можливо, отак. Бо це Русня і це, типу, гной. А я думаю, що за досвідом Сирії, після розуміння або немічності в захопленні тих чи інших населених пунктів, це можливо. Ну так можливо, я же кажу. Тим більше, що була інформація Заходу про це. Да. Можливо, все що завгодно. Там, коротше, Данілов заявляв, що нібито Русня поміняла вже 8 генералів. Ви нічого такого не чули? Чули. Ну, призначення точно були і точно знімали чуваків з топових посад. Що думаєте? Це хорошо для нас чи не дуже? Для нас це знак того, що вони не справляються. Да. І це добре. А які шанси, що, типу, нове призначення буде щось краще робити? А це невідомо. А час покаже. Час покаже. Я от думаю, що це треба буде міряти по тому, чи поставлять вони знову гелікоптери в Чорнобаївці. Третій раз, бля. Хорошо, так. Да. Так, абсолютно ідеально.
Або можна ще раз спробувати штурмануть цей стадіон Одеси чи аеропорт Одеси. Це теж да, цілими взводу бажано. Ну слухайте, вони реально, типа, ну от, блять, от навіть подумайте, от в цій війні вже тупо сотні разів вони наводили переправи. Типа, я думаю, що такого активного використання понтонів я, блядь, на цьому континенті не було вже, ну, я їм 100 років, 70 років, типа. А ви взагалі зрозуміли прикол? Я от до мене тільки вчора дійшло, що натівські всякі бехи, всякі бетери, вони ж важкі, вони не плавучі. Так. Да. А оце радянський хлам. Він же зроблений для того, щоб. Але слухай, ніхто на цій війні жодного разу не форсував ніхуя на бехі. Тарас Миколаївич на БТ-60 форсував колись озеро. Так, і хто переміг? Озеро чи БТ-60? Бетер переміг. Це суть про того. Тиждень ми готували бетер до цієї війни. П'яни задували. Я просто колись то там. Там наша розвідка показувала жетони нібито вагнерівців. Ви нічого такого не чули? Було, ну, типа, повідомлення від усіли дуже, типа, тут не тільки вагнерівці, тут зараз просто, типа, вся передушня, нахуй, коротше. І серби, які засраті, коротше, і венгри, ну, типу, не то, що я там не люблю венгрів. В принципі, типу, що вся проросійська передушня, звісно, різна, типу, зараз. Ну, дивіться, давайте будемо чесними. У всьому світі є люди, які хочуть воювати, люблять воювати. Це, типа, захоплення, хвороба, адреналін, типа, фан, да, типа. Тому, ну. Кожен великий конфлікт лише за собою, типу, людей, які хочуть воювати. Хтось за ідеї, хтось, типу, просто за якісь, типу, умовно, ідеї плюс фан. Бо були там якісь інфа, що, типу, за нас приїжджали воювати якісь чуваки, типу, заряжені. Ну, і настане легіон. Ну, да, да. Вони вже броніки каски посили. Але, типу, казали, що там, ну, типу, чуваки, там більш, для більшого тактикульність, типу, знаєш, і жага до фану, типу, аніж. До першого прильоту 152. Да. Просто розумієш, да, по ньому ніколи з міномета не стріляли, тому, коротше, це трохи для нього цей стресово, коротше, виходить хуйня. Це, типу, не по Вашингтону бігає з карабіном. Ну, коротше, я про те, що, типу, з обох боків зараз є іноземні громадяни. І це, знову ж таки, нормально для великого конфлікту, і від цього нікуди не дітись. Про їх ефективність чи вплив я би не казав взагалі, тому що це, типу, ну, не співставно з регулярною армією. Типу. Абсолютно. Мені подобається, що наша ГУР-розвідка останнім часом постить прізвища причетних до всього, що у нас відбувається. І до ракетних ударів, так, і так. Морські ціли, і авіаційні. От скажи, якщо, типу, не наводити приклади, наскільки ефективно працює от розвідка? Дивіться, взагалі працює вона ахуєнно. Тут просто прикол в тому, що ви ніколи цього не побачите, скоріш за все. Ні, ну, понятно. Ну, ви на то ж вона і розвідка. Да, ви не повинні. Ми, насправді, теж не повинні. Да, ми теж не повинні. Ну, на жаль. На жаль, доводиться. Ну, блін, коротше, у нас зараз армія працює, типу, на, ну, блядь, на 150%, коротше, реально. І це, типу, зайбісь. Це топчик. Плюс нам вже, я так зрозумів, і розвіддання дають інші країни. Да це давно. Ну, типа, обмін інформацією налагоджений був, типа, давним-давно. Просто, можливо, змінюються його обсяги, типа, там, актуальність і так далі. Я думаю, що ще трошки, і ми війдемо в клуб Fi-Fi. Знаєте, да, це англосаксони? Ні. Ні? Канада, Америка, Британці, Нова Зеландія і Австралія. Типа, топ-5 розвиток світу. Да, так, да, прям безобмежний обмін інформації. Коли я вже там старлінки приїдуть? Більше, ніж з якоюсь там Франції, ніж Німеччини. Старлінки треба, до речі, так. Да. Ну, мені ж написали, що 2 штуки і якось будуть передавати на Київ, там домовимось, коротше. Ну, якщо бо буде, щось то... у вас інтернет, вообще щось. Це правда, і СБУшники мене дуже просять, хоча б один. Ну, СБУшники обійдуться. Ну, їм нема в них, серйозно, я кажу. Ну, тобто, якщо нам дадуть, то я наш віддам їм. Тому там має бути 2, так що один ну, лише. Ну, тоді так. Ми поділимося, так. Да. Це, знаєш, як намутіть ПЗРК, щоб передати другим чувакам, яких нема. Але ж такого не було. Але ж такого не було, так. Да. Та й таке. Загалом все добре. Багато роботи, багато дурних запитів. А так все добре. Їде нам 1000 коптерів, 500 ремарок лишив собі, 1000 нам. Їде нам купа всякого снаряги. Тепловізори, машини, бронєвики, латвійські борти.
І треба розгортати корпус резерву. Так. Да. Вже робимо. Ні, треба системно його розгортати. Брати машину, їхати. Розкажи людям, що таке корпус резерву, бо я думаю, що не всі знають. Всі знають, що таке корпус резерву. От тобі зараз всі 3000 людей відповідають. Тоді да. Не всі. Тоді не всі. Коротше, за досвідом 2014 року, коли нам не вистачило фізично людей і техніки, Примуженку створили таку тему, яку назвали корпус резерву. Це частини кадровані. Це означає, що є якась точка збору, умовний ППД, пункт постійної дислокації, і є бригадний комплект техніки. Наприклад, танкова бригада – це умовно там, умовно зараз 100 танків. Це відремонтовані або модернізовані танки, які після заводу стають не в війська, не в штатні частини, а йдуть на цю базу зберігання. Там є командир, є там два десятка офіцерів, старшин, які просто охороняють це все. І є великі чемодани, де є списки резервістів. Коли приходить велика війна, як зараз, мобілізовуються люди, і вони йдуть в цю частину. Зразу сідають на цю техніку, проходять якесь там двотижневе злагодження і стають повноцінною танковою бригадою. От таких бригад у нас десь 6-7. Танкових 3, здається. Танкових 2-3. Ще десь... Декілька механізованих, да. Декілька мотопіхотних. Єгерська 61-ша. А ще там дивізіони, точно я знаю, Єгерська, що є. Єгерська – це та, яка буде... На Поліссі. Але да, в тому, да, що да. Вона типу, вже створена. Там... Так, вона вже злагодження проходить. Так, да, ні, вона була створена ще... Типу, вона да, злагодження там... проходила 2 роки назад на да, Шервані. Да, да. І була приписана до АК «Південь». Да. А потім «Південь». Став. А потім перевели її на «Північ». Да. От. І корпус резерву, ну чому він нам цікавий? Тому що це ті хлопці і дівчата, які мали би зараз через тиждень переходити в контрнаступ. Ну, у них є сили і засоби, да. У них є техніка, броня, да, броня, броня арта, і вони пройдуть хоч якусь мінімальну підготовку. Ну просто походять 2 тижні з автоматом, це вже краще, чим нічого. І вкладати зараз в них це ну, про компетентну допомогу армії. Бо це типу точка прикладання зусиль, яка принесе найбільше. Яка дає результат, так. Да. Да, цей ваш інтернет, блін, буває пропадаєш, не зовсім зрозуміло. Що, настільки все погано? Ні, ну от буває, ти говориш, типа, там, не знаю, хвилини дві, і воно все норм. А потім раз, і, типа, починає з'їдати по півслова. Я на новій. Да. Ну, бачите, інтернет такий собі. Десь русський Ванька лаптем махає, понял, короче, нам пам'яті создає. Та це просто СБУшники глушать, щоб ви давали їм Starlink. Та ми все даємо, все даємо. Ми всім все даємо. Давай таке, ну таке просто, типа, подумати. Чи десь ми можемо піти в контрнаступ? От ми вже гарно відступили організаційно. Да, ні, ну не казати напрямки, а просто... Да, типу... да, до цього все йде. Ну, головний вид бою – це ж наступ. Наступ. Відповідно... Вообще, ну, вообще, по книжці. У нас головний вид бою – це знищувати русню. По книжці. Ну, бойовий устав сухопутних войск. Ну, дивіться, без конкретизації, якщо, очевидно, що зараз обидві сторони, типу, війни підтягують резерви, тили, коротше, і так далі, набирають силу. Тому що, якщо ви побачите, таких стрімких проривів, як були в перші тижні війни, їх нема. Тому що розтягнулися, типу, логістичні, типу, ці цепочки, паливники, заправники десь приїбались в селах, коротше, ну, це русні. Власне, ми про це говорили. Да, ну, типу, це норм, типу, тобто воно зараз трохи зав'язло, і тепер, типу, треба цим підерам не дати, коротше, окопатися, закріпитися в наших населених пунктах і так далі. Відповідно, що, ну, коротше, будемо бачити. Але тут би, звісно, да, уїбать би хорошенько їх. Ну, треба чим? Та слухай, давай, ну, типа, я довіряю нашому командуванню на 100%, я думаю, що там, типа, все зараз добре, коротше, і я в них вірю, коротше, все буде заєбісь. Ще питають, наскільки охуєнно ми б'ємо русню вночі? Вони вночі самі дохнуть. Ну, я не чув, щоб щось було там супер таке, у нас насправді... Да було.
Да, ні, було понятно, бо байрактари можуть на ще працювати, як мінімум. Але так, щоб прям супер ефективно, якісь нічні батальйони проводили нічні рейди, не чув. Тут скоріше про роботу груп, типу окремих. Так. Окремі групи, так, да, снайпера можуть, байрактари можуть. Авіація, в принципі. Ну, ПВО може. Те, що все погодно. Ще-то у нас по штату перший батальйон нічний в будь-якій бригаді. Це тому, що в нього 300 ночників, да, і 0 ночників, да, на броні. Да, планок, да. Да. Ночники, да. Да, це правда. Ну, це просто до того, що ми, типа, ніби як. Ну, ми готувалися. Як ми як армія, ми думали про це. Ще питали, як себе показують снайпери, наскільки вони ефективні в такому виді бою. Це п'ятий невідомий голос. Ні. Так трапилось, що ми доволі тісно працюємо зараз в школі снайперів з Десни. Так, доволі тісно, як сказав. Але... Я зараз третіший день розумію, що відбувається. Я поїду за кадром. Це нормально, коротше, не переживай. Так, давайте до суті, бо тут люди слухають. Дивіться, той формат ведення бойових дій, як зараз, він не дозволяє в повній мірі снайперам розкривати весь свій потенціал. Снайпери ефективні в позиційній війні, як це було на Донбасі. Або в умовах там міських боїв, але там зовсім інші відстані, зовсім інші навички, зовсім інша тактика. І снайперська тема в наших Збройних силах прокачана, напевно, найкраще з усіх. Стільки снайперської сучасної нової зброї, як зараз, не було ніколи. І я не певен, що в Росії навіть стільки є. Якщо ми не беремо там СВДС, чи що там у них. У Польщі скільки є. Так. Плюс боєприпаси, плюс оптика, плюс бойовий досвід, плюс реально толкові люди є. Плюс ми. Плюс, ну, ми, і не ми, і інші, хто допомагає снайперам. Тому, ну, снайпінг у нас на висоті, і це один з таких тактичних переваг, які можуть переростати в оперативно-тактичні, якщо їх правильно застосовують. Але це теж історія, ну, як це, якщо працює авіація або артилерія, то ви снайперами не навоюєте. А якщо перед цим місто зачистили ковровим бомбардуванням, а потім ще шліфанули артой, то, ну, рідкий снайпер виживе і прийме бій. Тому важливо пам'ятати, що бронежилети, шоломи, аптечки, турнікети, фонарики, наколінники, налокотники, підсумки — це все важно. Але якщо не працює ПВО і наша арта, то просто будемо мати багато 200-х в красивій снарязі. Ми вже говорили, здається, я так зрозумів, що оце зараз в Києві випав сніг, і це, в принципі, нам більше на руку. Я не знаю. Ну, чи випав сніг, я раз в день виходжу на вулицю. Ні, насправді зараз дуже холодно, типу підмерзли ґрунт, і типу так, присипало снігом. Тут питання, типу, неоднозначно, тому що з одного боку вони тільки зняли там трохи зимовий камуфляж, і тут знову, типу, на тобі сніг. Ну, така тема, коротше. І все ж таки, більша частина з цих підарасів ночує зараз в полі. От, хай боліють. Хай боліють, дохнуть і сруться, коротше. Тому нормально. І насправді, ви подумайте, ви бачили хоч одну палатку у них з собою? Я – ні. А я передивився цих підарів дуже багато, на жаль. Тобто у них ми бачили, коротше, на відосах, є тупо спальники засалені, такі в говні вже, коротше. Бо вони в них спали, коротше, 2 місяці під кордоном, а потім ще, коротше, от 2 тижні вже в полях. Тобто сплять вони в кабінах, коротше, або десь на полі. Ну, а зараз, звісно, типу, коли дуже холодно, вони, на жаль, лізуть, коротше, в хати до наших, типу, людей і нікого не питають. Типу, але в цілому їм хуйово, і це, типу, добре. Що, давайте, може, cool story якась? Історія? Да, cool. Якусь класну, веселу історію, і будемо закруглятись. Історію. Немає історії в мене сьогодні. Треба подумати. Давайте подумаємо, що було з такого сьогодні. Вам яку історію? А, ні, ну, чи це вчора дзвонили з Василькова, дякували? От мені тут Віка Дворецька пише, що з нашого тепліка, що ми передали все СО теплік з значником, і в ту ж ніч ними навели вогонь і йобнули колону. І кажуть, що навіть відео дадуть.
Хорошо. От це хороша історія. Оце мені хороша подобається. Історія, да. Да. Ні, насправді цей наш Рей Бёрд, він там щось трохи важко йде, бо техніка доволі складна і там багато нюансів. Слухай, але він вже пару танків ним накрили. Коротше, давайте без деталей, щоб не знали, де він там літає. Коротше, але вчора вели колону, на днях вели колону Рейбердом. І коли ми вчасно передали її місцеположення, вона потім чомусь згоріла нахуй. То, колона, типу, скільки машин? З 50 мінус 30. 30 машин. Да. Оце хорошо. Ні, так наш він вже без зброї. Типу. Ні, я розумію, він дав цілу. Так, да, вели тільки ми. Огонь. Ну, коротше, 500 тисяч доларів окупилось. Можете, можете приносити. Тепер можна, щоб він падав, але, типу, але не бажано. Да. Та й все. Дякую вам. Підписуйтесь на наші соціальні мережі. Я хочу 4 мільйони на Фейсбуці. Да, точно, так. Да. Треба твіт написати. Твіттерок наш жде 100 тисяч. І мілітарний не забувайте, там багато контенту виходить. Навіть якщо я ним не займаюсь, але багато контенту виходить. І донатіть гроші на армію. Заходьте я просто на сайт. Важливе питання. Яке? Раз, а що по Русні? Русні пизда. Дякую. Так, всім дякую, друзі. Сьогодні, бачите, трошки веселіше. Хоч нарешті. День був тяжкий, але будемо сподіватися, що тяжких днів буде менше і що ми вистоїмо і допоможемо тим, хто зараз в окупації, що ми про них не забули і що все буде добре. Так і буде. Звісно, буде, ми вистоїмо. Що віримо? Звісно, вистоїмо. Підемо в контрнаступ і будемо їбашити Русь. Це просто, щоб нам коштувало поменше. Я про це. Да, і білорусню це теж. Всім добраніч, гарних снів. Підписуйтесь на Повернись живим. Кидайте бажано крипту. Я думаю, крипта поярче. Або готівочку завозьте. Та будь-яким зручним способом. Насправді воно все ж там іде, іде на одне і те саме, просто різними способами. Все, Тарасе, дякую. Вам дякую. До завтра.